На автоцестах ста смірні розріжчі очини, тори про можливість чайника терчення по всім припечене. Середачок мислимо важно на спроти смірі. Приключки са уреєні, контроліран достоп, не? Ні хищні приключки, ні які приключки непричакованих, непредвидених. Вся крижіча са ізвені войска. Здар се вози з цеста, то припечує гра, які са обсесті. Зато са потен то погляд на автоцесте на найвишен нивою, найвиші стандарт у себе, гляде саме опреме цеста. Наследний фактор типа є сопа оперативно зимовозних хитрості возірки, скупа з комбінація тих варностих елементів, потім долочує, коліко з'їздить по нека автоцесті добіє. Англійська та американська філософія є такшна, да гладіє тут широке робне пасове. При нас маємо навадне пещене банкіне, англіжі па зло фаворизирає па американці, як отачено туди, широке робне пасове. То є рад істий елемент, який ти умогоча da odreagiraš, ne, in da svojo neko napako popraviš. Torej, na tem odseku ceste je ograja postavljena napačno, oziroma prekratka je. Ja, to je še en iz problematike, ki opažamo na tej cesti, namreč varnostne ograje ravno preprečujejo zdr se vozi iz ceste, te tudi pa še slabše, ker je tukaj zraven cesti potok, ne, in enostavno lahko pride do tega, da voznik po nesreči zapelje ravno potok in lahko pride do hujših poškodb. In to ograjo bi bilo, se pravi, potrebno podaljšati? Tako, te pobere precej podaljšanje ograje, namestitev novih ograj na vseh teh mestih, kjer je ta verjetnost tega zdrca vozili z ceste pričakovana. So to dragi ukrepi? Ograje spadajo med nizkocenovne ukrepe in tudi hitro izvedljive ukrepe.